СБУ розпочала перевірку Надії Савченко на поліграфі. Про це повідомив її адвокат Олег Соловей. Опитуватимуть народного депутата фахівці Науково-дослідного інституту судових експертиз протягом 5-6 годин. Детектор брехні Савченко мала пройти ще 5 квітня, але відмовилась, буцімто через те, що її захисникам не надали всіх матеріалів справи. Нагадаю, Надію Савченко підозрюють у підготовці теракту в парламенті і замаху на представників влади. У березні Рада дозволила її затримати, а суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.